Мене звуть Максим Безпалов, я письменник, мандрівник і блогер з України, і автор 6 книжок і 3 п'єс. І, наприклад, 6 книжка вийшла прямо в цьому місяці, в січні 23-го року, поки я був тут, на резиденції у Красногруді, я навіть її ще не тримав в руках. Тому от я дуже хочу повернутися додому і нарешті побачити свою книжку, яку я писав. Та книжка, що зараз вийшла, називається «Найкраща книжка про Каміно». Каміно – це такий паломницький маршрут в Іспанії, але насправді він є по всій Європі, і навіть тут, в Красногруді, є промаркована частина цього маршруту. От я багато разів ходив цим маршрутом і написав книжку про нього. А взагалі у мене книжки – це художні репортажі, як кажуть в Польщі, репортаж артистичний. От у мене 3 книжки вийшли в жанрі художнього репортажу, і вийшов ще один роман з назвою «Східний вал». Це роман в жанрі альтернативної історії, і зараз він достатньо взагалі актуальний, бо він розповідає про Україну, що розділена кордоном на 2 частини. І в одній частині це незалежна українська держава, а в іншій частині це підпорядкована Радянському Союзі, Українська Радянська Республіка. І зараз ми бачимо, що є от незалежна українська держава і є підпорядкована Росія, нові ітерації Радянського Союзу та частина України, що зараз під окупацією. Тут я займався на резиденції в Красногруді, за цей місяць, за січень 23-го року, я займався написанням книжки з назвою «У пошуках Єви». Це буде документально-художній роман, який я, в принципі, задумував спочатку як просто роман художній, але чим більше я шукав, чим більше документів під час роботи над ним з'явилося, тим більше він ставав документальним і, скоріше, про мій пошук, цей роман. Цей роман присвячений пандемії, присвячені війні і присвячені еміграції українців на Захід, але не зараз, а 100 років тому, навіть більше, ніж 100 років тому, на початку 20-го століття. Взагалі, я народився в місті Дніпропетровськ, яке зараз називається Дніпро, і от в цьому місяці, в січні, туди прилетіла ракета, прям майже в сусідній будинок від моїх батьків, десь там метрів 400 від моїх батьків. А зараз живу вже останні майже 8 років у Львові. Переїхав. Бо я мандрівник, а у Дніпрі немає аеропорту. Він є, але дуже мало літаків літає. Але я захотів жити в місті, де є аеропорт, звідки літають літаки по всій Європі, по світу. Я переїхав до Львова, і крім того, що хотілося відкрити для себе нові регіони України, що в Київ я не хотів в столицю, бо ніколи у мене не було амбицій підкорити столицю. Але хотілося пожити в якомусь приємному, гарному місті, близько до кордону і за аеропортом Львів. Я думав, що я поїду до Львова десь на півроку, на рік, на два, але зараз вже затримався на 8 і не планую переїжджати.